Перша в Європі. Угорщина визнала українське свідоцтво про вакцинацію. Про це днями в соцмережах повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Офіційно Україна і Угорщина взаємно визнали свідоцтва про вакцинацію від ковіду. З 11 червня можна подорожувати з вітчизняними свідоцтвами про повну вакцинацію. Вітаю колегу і друга Петра С'ярто з успішним втіленням нашої домовленості. Це перша країна ЄС, з якою є таке рішення. Подорожувати в Угорщину вакциновані українці можуть вже з 11 червня. Отримати сертифікат про вакцинацію можуть у сімейного лікаря. А перед тим, як виїхати за кордон, то потрібно цікавитися, які умови в'їзду країни, котра вас приймає, тому що наразі поки що кожна країна має свою певну позицію. А якщо країна визнає документальне підтвердження щеплення, то відповідно людина при перетині кордону повинна його з собою мати. Наразі заклади охорони здоров'я мають можливість видати людині, котра отримала дві дози щеплення, міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Сімейні лікарі розповідають, наразі триває вакцинація вікової категорії 65+, освітян та ревакцинація по графіку. Доброго дня, проходьте, присідайте. Так, це у нас що має бути? Дякую. Пацієнт до нас приходить, він приходить здоровим, він заповнює згоду на щеплення. Проводиться вакцинація, потім на протязі тижня ми вводимо всі ці дані його вакцини в електронну карточку. Так як кожен пацієнт має свою електронну реєстрацію, незалежно де він проживає, чи в нашому місті, чи в іншому, ми це туди вводимо. Варто додати, Україна теж визнала угорське свідоцтво про вакцинацію. Прикордонники ж нагадують правила в'їзду в Україну з-за кордону. Громадяни України заїжджають на територію України за наявності закордонного паспорта для того, щоб не ставати на самоізоляцію, тобто для відсутності необхідності завантаження додатку вдома, громадян України повинен пред'явити негативний результат ПЛР-тесту, або ж тест на антиген, або ж документ, який підтверджує повний цикл вакцинації. Наголошується на тому, що вакцини повинні бути визнані в ООС. На сьогоднішній день на Закарпатті вакциновано першою дозою вакцини майже 40 тисяч жителів області. 4 тисячі отримали і ревакцинацію.